Липень 2013-го в міліцію надходить анонімний дзвінок про те, що двоє дітей у Львові мешкають в жахливих антисанітарних умовах. Медики та правоохоронці, які приїжджають на виклик, застають страшну картину. Двоє хлопчиків 6 і 14 років прикуті до ліжка і навіть не можуть самостійно встати. Юрчик і Любомир – двоє братиків. З самого дитинства вони не бачили неба та сонця, не навчилися говорити, ходити, самостійно їсти. Їх маму визнають психічно нездоровою, а от батька – здоровим. Діти, вони були дійсно хворі, проте ми зараз встановлюємо, в який ступінь, тобто яким чином це вплинуло на належний догляд батьків, на їхній стан. Дітей заберуть у притулок, але ані сусіди, ані навіть родичі не захочуть забрати малечу до себе. Доля дітей приречена на інтернат. Як не дивно, але є родичі. Є родичі, але з якими спілкувалися на комісії з батьком, він стверджує, що ніхто з родичів не зголошується, і з інформацією, яку ми маємо в лікарню, ніхто з родичів до дітей не приходив. Маму дітей заберуть у психіатричну лікарню, батьку віддадуть 2 роки тюрми. Старався я не якийсь там алкоголік, щоб я десь гроші пропивав чи щось. Це вплине, це чудово, і суд знає, і всі знають, що це вплине дуже негативно на здоров'я моєї дружини. Вона цього не принесе. Адвокат повну вину батька заперечує, але певен, винні медики та соціальні працівники, які 5 років знали і ніяк не намагалися допомогти родині. А ще сусіди, які закривали очі на злидні сім'ї Кучумових. Але міра байдужості в Україні законом не карається. У вересні місто шокує інша звістка. Дворічний хлопчик Дмитрик впав у каналізаційний люк, поки гуляв з бабусею у парку. Дитину шукали більше доби і знайшли мертвою у іншому колекторі. Причиною біди стало недбальство працівника Львівводоканалу. Аварійний люк могли замінити давно, і дитина була б жива. Каналізаційний колектор став прихистком для інших 2 дітей у центрі міста. Діти Роми жили під землею не один місяць. Так сім'я рятувалася від холоду. Ось такі кадри ми побачили всередині, навіть ворогу такого помешкання не побажаєш. Колектор, який став домом для малечі, лише в 50 метрах від ЖЕКу. Ну, я коментар давати не буду, я до адміністрації, яким можна стати. А це вже їдальня, тут люди, мабуть, готували собі їсти. Невеличка веранда новобудови, що, очевидно, нікому не належить. А чи я тут територія? Ці питання в трампарк. Трампарк, так? Житлових будинків поряд немає, лише недобудований готель та неподалік згадуваний вже ЖЕК. Але у цьому ж будинку є ще кілька квартир. Місцевим мешканцям від того, що в колекторі жили діти, байдуже. По-перше, тому що цигани, по-друге, головне, нас не чіпають. А діти після життя під землею, коли іграшками для малечі слугувало все, що завгодно, окрім самих іграшок, починають пізнавати інший світ, дитячий. У притулку їх помили, переодягли, нагодували, але навіть після всього, що пережили у темряві, з мамою, зізнаються діти, було краще. Як тобі тут? Краще чи ні? Страшно. Краще. Дома ліпше. Говорить лише старший Ігор, йому 10 років, молодша сестричка української не розуміє, а брат зовсім не пам'ятає навіть те, як її звуть. Самого ж, каже, української трохи навчила мама. Папа, брате, сестрина, 2, 4 брати. Працівники притулку кажуть, діти наче з іншого світу, вони зовсім не пристосовані для життя і до оточуючих ставляться часто агресивно. Але якщо працювати над дітьми, результат таки буде. Спочатку були неспокійними, їх треба було заспокоювати, але коли вони побачили, що тут до них нормально відносяться, що є умови, і вони заспокоїлися і переключилися на іграшки, переключилися на інших дітей. Так, у закинених будинках, каналізаційних колекторах гинуть чи виживають наші діти. Їх хочуть не помічати, поки хтось, маючи совість, таки не зробить анонімний дзвінок в міліцію. А скільки таких темних дитячих історій ще ховається за фасадами львівських будинків і стінами людської байдужості?